Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Це захворювання було відоме ще в 5 столітті. Ще Гіппократом робилися спроби впоратись з проявами цієї недуги. Його пацієнтами були люди з високим достатком, в раціоні яких переважали м'ясні продукти та алкогольні напої. Хвороба королів – саме так називали подагру. Помічено, що вегетаріанців та противників алкогольних напоїв ця хвороба обходить стороною. Подагра – одне з численних захворювань суглобів. Напади, як правило, починаються вночі з больових відчуттів в суглобі, інколи одночасно в декількох місцях. Біль поступово наростає і за кілька годин стає нестерпним. З'являється набряклість, а шкіра над ураженим суглобом набуває червоного відтінку. Подагра – це таке є хронічне захворювання, яке викликається відкладанням солей, сечової кислоти в тканинах організму. Найчастіше ці солі відкладаються навколо суглобів, можуть відкладатися в сухожиллях, в хрящах, але так само можуть відкладатися і в інших органах і системах. Ми виявляємо їх зовні у людей, у ділянці вушних раковин, в хрящах вушних раковин, так. Найчастіше в ділянці ліктьового суглоба і в ділянці суглобів пальців стопи. На даний час це захворювання є доволі поширеним, і частота його збільшується з кожним роком. І що, напевне, є таким небезпечним, те, що вік, в якому починається це захворювання, зараз став молодшим. Уже люди, які мають 28, 30, навіть 25-річні люди, можуть мати перші прояви цього захворювання. Хоча захворювання відоме ще з часів Гіппократа, з давніх часів. Але справа в тому, що тоді ним хворіли люди заможні, його називали захворюванням аристократів, тому що воно пов'язане все-таки із харчовою поведінкою людини. І люди, які мали доступ до вживання великої кількості білкової їжі, алкоголю, вони хворіли цим захворюванням. Ну, а в наш час нам доступні різні харчові продукти, їх є багато. В основному люди вживають білкову їжу, все це запивають великою кількістю пива, алкоголю різного, і частіше хворіють, звісно, мужчини, тому що їм більше притаманний такий тип харчування і такий тип поведінки. Хто ж може захворіти цим захворюванням? Групу ризику становлять чоловіки. Чоловіки, які мають особливо надмірну масу тіла або ожиріння. Люди, які мають підвищений артеріальний тиск, порушений обмін жирів в організмі і які мають певні захворювання крові, які пов'язані з підвищеним розпадом кров'яних тілець. Але ця причина зустрічається рідко і рідко, коли проявляється приступами, класичними приступами артриту. Жінки хворіють рідше, але тим не менше, в даний час так само збільшилася частота захворювання серед жінок. Але що добре, що у жінок захворювання протікає більш сприятливо, воно не так ушкоджує суглоби, не виникають таких порушення функції суглобів. Які ж причини виникнення подагри? Це захворювання обумовлено неможливістю виведення із організму сечової кислоти внаслідок недостатньої роботи нирок. Кристали відкладаються в суглобах, викликаючи запалення. Подагра може провокуватись вживанням харчових продуктів із великим вмістом пуринів. Їх перелік досить великий. Потрібно дуже уважно ставитись до їжі, яку ви споживаєте. Факторами ризику розвитку подагри є вживання м'ясної їжі, вживання спиртних напоїв, підвищена вага тіла. Спричинити приступ може переохолодження і перегрівання. Часто буває, що приходять чоловіки такого активного працездатного віку, які собі гарно відпочили, пішли після цього погрілися у сауні, як вони це люблять, і вночі мають дуже неприємну ситуацію.
То як же проявляється цей приступ артриту? Найчастіше. Зненацька, а особливо серед ночі, у людини появляються дуже сильні болі в суглобі. Подагра дослівно перекладається як нога в капкані. Людина навіть не може прикрити ногу простенькою, такі сильні болі в суглобі, бо найчастіше локалізуються в суглобах нижньої кінцівки. І особливо великий палець. Шкіра червоніє, виникає великий набряк, людина ходити не може. Ну, це така яскрава ситуація, болюва для людини, яка запам'ятовується її на все життя. І, як правило, приступ перший, коли він стається вперше в житті, він може навіть і самостійно пройти протягом доби до двох діб, без ніякого лікування. Але, якщо нічого не змінювати в своєму житті і не звертатися за медичною допомогою, ці приступи починають повторюватися все частіше і частіше, інтервали між ними зменшуються. Приступи триваліші і важче піддаються вже якісь корекції і лікуванню. І зрештою, через певний період часу, якщо не лікувати це захворювання, виникають деструкції суглобів із порушенням їх функції. Уражається вже більшість суглобів, воно переходить на інші суглоби і виникають порушення рухів в цих суглобах, порушення ходьби. Але не так це страшно. Для життя страшно, тому що людина втрачає працездатність, але гірше те, що виникають ураження і внутрішніх органів, особливо нирок, із розвитком ниркової недостатності, а це вже, звісно, тягне за собою і навіть і такі погані наслідки. Бо ниркова недостатність – це є і підвищений артеріальний тиск, і, відповідно, в подальшому серцева недостатність, який тягне за собою повний комплекс порушення здоров'я і стійку втрату працездатності людини. Не нехтуйте порадами лікарів щодо зміни раціону та відмови від алкоголю. Кристали сечової кислоти, що накопичуються на суглобах, руйнують їх в моменти руху. Відмова від лікування призведе до прогресування хвороби, що може стати причиною інвалідності. Якщо відбулася отака ситуація вперше в житті, треба обов'язково звернутися до лікаря. Бо зараз до нас приходять пацієнти, які розказують, що от болять у нас всі суглоби. Починаємо розпитувати. Та вже багато років назад було таке, але я не йшов, не звертався, випив собі таблеточку, мені скоренько пройшло, і я думав, що це нічим не закінчиться. І приходять вже із ураженням багатьох суглобів. Такою ситуацією, на жаль, боротися важче. А я не знав, куди йти, а я думав, що воно так пройде. Ну так люди безпечно відносяться до свого здоров'я. Насправді, куди йти, зараз дуже просто і дуже є просте вирішення цього питання. Нам дали право вибрати лікаря. Ми кожен можемо вибрати, хто вже вибрав добре, хто не вибрав. Треба обрати собі дільничного лікаря, чи сімейного лікаря, чи дільничного терапевта, який зможе вчасно виявити проблему, він зможе надати адекватну першу допомогу і допомогти зняти цей больовий приступ і намалює правильний маршрут хворого, куди він має йти, на які обстеження, до якого спеціаліста звернутися. І тоді уже спільно цього пацієнта ведуть як сімейний лікар, так і лікар-спеціаліст, а займається проблемою захворювання суглобів, зокрема подагри, лікар-ревматолог. Є в нас спеціалісти в районі, ревматологи, і ми співпрацюємо з дільничними лікарями і з сімейними лікарями, в цьому плані дуже добре. Тому вони до нас направляють на консультацію, ми обстежуємо пацієнта більш детально уже з боку проблеми суглобів і внутрішніх органів, даємо свої рекомендації по корекції лікування чи поведенню пацієнта подальшого, як пацієнту, так і для сімейного лікаря. І тільки в такій співпраці ми можемо уникнути ускладнень, ми можемо уникнути прогресування хвороби і можемо уникнути втрати працездатності. Тому що це важливо, бо здебільшого хворіють чоловіки активного працездатного віку. Яке ж лікування ми застосовуємо, коли ми виявляємо такого хворого? Треба сказати, що лікування ділиться на такі етапи. Це зняття гострого приступу,
і лікування в період, коли у людини немає приступів. Зняття приступу заключається в тому, що дати спокій тій ділянці, яка має, на якій є проблема, і прикласти холод до даної ділянки. Ні в якому разі не можна це місце гріти. Можна прийняти препарат знеболюючий, той, який ви звикло приймаєте. Це може бути діклофенак, це може бути німесуліт, це може бути парацетамол. І в той же день бажано звернутися до лікаря. Якщо ви можете йти, то прийти до свого дільничного терапевта. Якщо не можете, то можна навіть викликати додому або отримати від нього пораду по телефону, бо знаю, що в процесі цієї реформи, яка зараз відбувається, налагоджується контакт пацієнта із своїм сімейним лікарем по телефону. Що ж ми робимо в період, коли приступ ми зняли, але ми все одно повинні продовжувати лікування, тому що немає приступів, це не означає, що ми подолали хворобу. Лікування ділиться на немедикаментозне і медикаментозне. Немедикаментозне – це те, що пацієнт має змінити в своєму житті. А в першу чергу – це є харчування. Перелік протипоказаних продуктів тваринного та рослинного походження для людей з подагрою досить великий. У період нападів список розширюється, але не слід голодувати. Це в крові збільшить вміст сечової кислоти, що посилить хворобу. Обов'язково потрібно лікувати захворювання, які можуть провокувати подагру, а це цукровий діабет, гіпертонія та ожиріння. Пам'ятайте, після встановлення діагнозу подагра все подальше життя потрібно дотримуватися суворої дієти. Дієту ми призначаємо із обмеженням кількості білкової їжі, тому що саме білок є причиною накопичення солі сечової кислоти, яка утворюється в процесі обміну білка в організмі. Це є м'ясо, риба і продукти рослинного походження, які містять багато білка. Це є бобові, соя. Раніше говорили про те, що овочі, які містять багато фруктози, але останні дослідження, які проводяться у світі, вони не довели того, що якось впливають вживання овочів, якось впливає на розвиток подагри чи на розвиток приступів подагри. Доведено, що тільки білкова їжа. Людина, яка має проблему, вона повинна вживати м'ясо не більше 2-3 разів на тиждень. 2-3 рази на тиждень м'ясо, 2-3 рази на тиждень може бути риба, і обов'язково має бути хоча б один розвантажувальний день, коли вона м'яса не вживає взагалі. Наступне – це вживання достатньої кількості рідини, а особливо чистої води або лужної мінеральної води, яка би не газованої. У нас зараз є і Поляна Квасова, Лужанська, Боржомі. Цієї води має випиватися в період приступу до 2 літрів. Якщо людина не має протипоказів, немає тиску, немає серцевої недостатності, це все обговорюється індивідуально з лікарем. А якщо міжприступний період, так само достатньо має бути вживати рідини. Літр, півтора рідини до 2 літрів у жарку погоду. Це може бути мінеральна вода, це можуть бути узвари, це може бути шипшинові настої, це може просто чиста вода. На рахунок чаю і кави так само не доведено, що вони якось негативно впливають на розвиток подагри чи на розвиток якихось її ускладнень. І навіть деякі дослідження, вірити їм чи не вірити, вони пишуть, що вживання кави може навіть розчиняти солі сечової кислоти. Але чи це так, важко сказати. Що ми робимо із медикаментами? Рішення приймає лікар уже після обстеження пацієнта, чи потрібні якісь медикаменти, чи не потрібні для корекції рівня сечової кислоти. На жаль, назавжди позбутись від цього захворювання неможливо, але загострення хвороби можна ефективно лікувати в домашніх умовах. Крім прийому препаратів, що знижують вміст сечової кислоти в крові, потрібно повністю прибрати зі свого раціону продукти з підвищеним вмістом пуринів. Є препарати, які покращують виведення сечової кислоти, а є препарати, які збільшують обмін сечової кислоти і внаслідок чого посилюється її виведення. Називати препарати я не буду, тому що рішення приймає лікар щодо
препарату самого, щодо його дозування, щодо тривалості прийому, щодо схеми прийому і коли його можна відміняти, чи можна, чи не можна, і як довго треба приймати, враховуючи ті фактори, які є в людині. Обов'язково ми призначаємо лікування, яке коригує супутні стани, бо зазвичай ці люди супутньо мають і ожиріння, і підвищену вагу, і тиск підвищений, про який вони, на жаль, дізнаються тільки коли вперше звертаються з таким приступом. І лікуємо і ішемічну хворобу, тому що весь оцей букет, скажімо так, в лапках захворювань, ішемічна хвороба, гіпертонічна хвороба, підвищений рівень сечової кислоти, а відповідно і подагра, вони погіршують протікання один одного і прискорюють розвиток ускладнень, таких як інсульти, інфаркти. І вже тоді коригувати весь цей набір є дуже складно. Але насправді багато залежить від самого пацієнта. Тому що якщо пацієнт не хоче розуміти суті свого захворювання, якщо він не хоче слухати те, що йому рекомендує лікар, а особливо робити те, що вимагає від нього зусилля, це дотримання дієти, режиму фізичних навантажень, режиму роботи, питтєвого режиму. Ну, лікар не прийде додому і не буде казати, це їж, це не їж. Він один раз це розповідає, а решта все в руках самого пацієнта. І якщо він буде добре співпрацювати з лікарем, вчасно задавати запитання, виконувати ту схему лікування, то захворювання можна подолати і уникнути розвитку різних ускладнень. Не зустрічала таких пацієнтів, яких ми повністю вилікували це захворювання. Можливо, ті люди, які так відкоригували свій стан, що вони не звертаються більше до нас, вони просто дотримуються цих рекомендацій, вони живуть з цим станом, але ймовірність того, що в них виникне приступ, вони знають, що це може бути. Наші пацієнти навчені, що треба робити, коли в них виникає приступ. І здебільшого вони самі собі надають. Якщо у вас виникли вище зазначені симптоми, то спочатку необхідно звернутись до сімейного лікаря, який при необхідності направить вас до вузького спеціаліста – лікаря-ревматолога. Захворювання подагра комплексне. Процес залучається не тільки суглоби, але й видільна та кровоносна системи. Специфічні аналізи ми призначаємо. Звісно, загальні обстеження тільки потрібні для визначення загального стану організму, тому що це є важливе для визначення всіх факторів. А специфічний аналіз роблять лабораторії на рівень сечової кислоти в крові. Визначають нас лабораторії, і наша лікарняна лабораторія має реактив, визначає, і всі лабораторії є. Це не є такий складний аналіз, він не є дуже дороговартісний, але має певну особливість. Коли в людини виникає приступ, недоцільно в той момент визначати рівень сечової кислоти. А має пройти близько 2 тижнів після приступу, приступ має знятися, тільки тоді ми проводимо всі обстеження, тому що в період приступу солей сечової кислоти у крові рівень може бути нормальний, тому що вони більшість концентруються в ділянці тій, яка болить. Отака є особливість. Більше специфічних аналізів ми не робимо. Ми робимо обстеження, які допомагають нам виявити ураження внутрішніх органів для того, щоб вчасно, правильно підібрати лікування і підібрати дози препаратів, визначити, які можна, а які не можна давати в тій ситуації, чи людина може їх приймати, чи не може, яку дозу, скільки часу, і для контролю ефективності і контролю побічних ефектів від цих препаратів. Дуже рідко, що по візуальних проявах людина сама у себе може запідозрити таке захворювання. Часто у нас приходять молоді жінки, які внаслідок того, що вони довгий час ходять на високих підборах або вузьке взуття підбирають, у них починає розвиватися деформація стопи, деформація великого пальчика. І вони думають, що це починається подагра. А особливо, коли вони починають діагностувати себе і лікувати себе за допомогою інтернет-різних ресурсів, то там багато чого пише. І вилікувати подагру за один день, і яку траву можна їсти і пити, і це все вам допомагає. На жаль, не допомагає ні гомеопатія, ні різні там травички, ні різні узвари, ні різне те, що ви будете прикладати. Це просто відстрочує звернення ваше до лікаря, до фахівця, який добре знає цю проблему і може надати допомогу.
А візуальних таких проявів вони можуть бути тільки тоді, коли людина вже багато років хворіє, вона знає про свою хворобу. На ліктях або на вушних раковинах такі утворюються біленькі, ну як кристалики солі, вони виглядають. У людей, які хворіють дуже давно, деформуються пальці на руках, на ногах, наслідок відкладання у таких солей сечової кислоти, ми їх називаємо тофусами. Але вони не в ранніх стадіях появляються, і по них людина запідозрити в себе захворювання не може. Перший прояв – це тільки прояв гострого артриту із набриком суглоба, почервонінням шкіри, ну і великої інтенсивності болі. Оце є перший прояв, по якому людина може подумати, що має потапу. Ваше здоров'я тільки у ваших руках. Важливо обрати свого лікаря. Того, якому ви будете довіряти, і який зможе вчасно виявити ситуацію, і який зможе надати вам допомогу і правильно намалювати маршрут, куди ви маєте йти і куди ви в подальшому маєте звернутися зі своєю проблемою, до якого фахівця. І це може бути тільки ваш сімейний лікар, який знає вас давно, який знає вашу родину, який знає спадковість. І тільки тоді ви зможете в співпраці з таким лікарем, якого ви знайдете, бути багато років здоровими, не мати важких захворювань, активно працювати, активно жити. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось на телеканалі НТК. Не хворійте.